Фаворити поєдинку знали ще до стартового свистка. Якщо одесити в попередніх турах здобули 5 перемог та одну поразку, то львів'яни вигравали лише раз, натомість тричі поступалися. Ба більше, в цьому сезоні «Сокіл» та «Кредо» вже зустрічалися. Останні святкували звитягу з розгромним рахунком 55. Та попри різницю в класі, на сьомий тур національного чемпіонату з регбі-ліг підопічні Юрія Грабовського та Євгена Тарасенка налаштовувались по-бойовому. І опір таки показали. Одесити першими здобули 7 балів, але й львів'яни з балами не забарилися. Можна агресивніше, здорова агресія завжди брекне є. От вона спроба. Є. Перші 5 очок для львівської команди і оживилася публіка на трибунах стадіону «Юність». Вдала реалізація і інтригу відновлено 7-7. Та недовго рівновага тривала. Соколята роблять ще одне занесення і вириваються вперед. Все ж за кілька хвилин «Кредо 63» наздоганяє. Потрібно вже захищатися, вдало. Є перевага на краю, відповідно, і вони тою перевагою скористалися, відповідно, з захисниками занесли меч. На перерву команди йшли із невеликою перевагою господарів 17-14. Її хлопці швидко зуміли збільшити в другому таймі. Дуже добре зараз пресингують. Пару метрів залишилося «Соколу», є реалізація. Та на цьому сили наче покинули гравців «Сокола». Відрив у 10 очок львів'яни втримати не зуміли, як і перемогу. Одесити занесення за занесенням спершу зрівняли рахунок, а потім вирвались вперед. Відтак фінальний свисток зафіксував впевнене 35-24 на користь «Кредо 63». Тарас Радюкін, Софія Козаренко, «Правда Спорт», телеканал НТА.